Водій Іван Токарський розповідає, майже кожного вечора їздить цією дорогою в час пік. Говорить, реконструкція допоможе її розвантажити. Коли розширюють, це все легше для водіїв. Коли розширюють, це легше для водіїв, пішоходів. Це буде зайвий пішохідний перехід. Коли робиться дорога, це завжди добре для водіїв. Пробки, тягнучки перестануть бути. У робоче перевезення проїхати не можна. Машини стоять по 15-20 хвилин. Бригадир Дмитрій Куліков говорить, на об'єкті працює 12 людей. Робочий день розпочинається о 8 годині, закінчується о 17:00. Зараз готують територію до реконструкції, зривають старий асфальт та викорчовують дерева. Виїзд з Ліваневцева буде розширений. Виїзд з вулиці Ливаневців буде розширений. Кишеня жовта – ось ця тролейбусна зупинка. Тобто, щоб не зачіпати проїжджу частину. Тролейбус заходить, зупинка залишається на місці. Бере пасажирів, виходить і далі. Зверніть увагу, зривається старий асфальт. Замість нього буде плитка, реконструкція буде. Друга жовта – це теж буде для зупинки. Потім розширення кишені, розширення для поворотів жовтим кольором позначено. Вся частина генерала Карпенка, Леваневців і Крилова – реконструкція. Проєктом реконструкції передбачено зміни на розі вулиць Карпенка та Крилова. Те подібне перехрестя стане повноцінним, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. В рамках реконструкції буде повністю переглянутий дорожній рух в частині роботи світлофорного об'єкта. Відновляться тротуарні мережі в тій частині, де буде відновлена і асфальтна частина проїздів. Тому досить такий потужний, великий проєкт з великою пользою для міста та для дорожнього руху. Я знаю, що зауваження були з боку поліції в частині організації дорожнього руху та виставлення тимчасових дорожніх знаків. Ці питання підрядник вирішував, спілкуючись з поліцією. Знаю, що навіть протокол був складений стосовно цього питання, але це вимоги всі до підрядника. Вони мають бути виконані підрядником для того, щоб дорожній рух був безпечним. Цей проєкт реконструкції цього перехрестя, він був погоджений управлінням патрульної поліції Миколаївської області, але ж підрядник, коли почав роботи на цьому перехресті, він не дотримувався норм безпеки. Як водіїв, так і пішоходів не були встановлені тимчасові дорожні знаки тощо. Управлінням патрульної поліції Миколаївської області було видано вимогу припис на усунення даних недоліків та складено адмінматеріали за статтею 140 Кодексу України про адмінправопорушення. Підрядник повинен розробити та надати до управління патрульної поліції Миколаївської області схему організації дорожнього руху, яка буде там на цьому перехресті під час ремонтних робіт. Тільки після погодження з нашим відділом безпеки дорожнього руху, якщо там не буде недоліків стосовно безпеки як водіїв, так і пішоходів, тоді схема буде погоджена нами і підрядник зможе продовжувати роботу. Зараз ми готуємо. Сьогодні будуть збори о 16:00. Поїхали туди і головний інженер, і заступник директора. Розмовлятимуть, як це все буде відбуватися, як ПВР готуватимуть. Тому що той ПВР, який ми підготували для виконання робіт, він не включав в себе цей розділ. Тому що ми поки не робили проїжджу частину, тому ми його і не розробляли. Нагадаємо, перший тендер оголошено 27 листопада 2019 року на суму 22 887 528 гривень. Але торги не відбулися у зв'язку з тим, що подався лише один учасник. Новий тендер оголосили 8 січня 2020 року. Тоді торги також не відбулися. Після цього був оголошений ще один тендер 24 січня. На аукціон подалися дві фірми – ТДВ «Миколаївський домобудівельний комбінат» пропозицію в 21 841 тисячу гривень і товариство з обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн», який запропонував 22 мільйони 50 тисяч гривень. Пропозицію першого відхилили, оскільки він не відповідає умовам тендерної документації, а учасник не відповідає кваліфікаційним критеріям, який встановив Департамент житлово-комунального господарства.
Договір був укладений з товариством обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн» 13 березня. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.